Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 916-та доба широкомасштабної війни. Другий день поспіль ворог веде масовану ракетно-дронову атаку. Цієї ночі та вранці росіяни випустили по українських містах 10 ракет та 81 БПЛА. На Рівненщині через обстріл пошкоджена лінія електропередач. Уламки російського озброєння впали і у лісопарковій зоні в Києві. Пожежі через російські атаки виникли на Харківщині. Опівночі російська ракета поцілила по готелю в Кривому Розі. Загинуло двоє людей. Ще п'ятеро зазнали поранень різного ступеня тяжкості. Розбір завалів триває. Частково зруйновано чотириповерхову будівлю, пошкоджено 6 магазинів, 4 багатоквартирні житлові будинки та 8 автомобілів. Запорізьку область ворог атакував 208 разів. Під її вогнем 14 населених пунктів. Окупанти обстріляли будинки, інфраструктурний об'єкт, транспортні засоби та гаражні приміщення. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.